Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарно, модно та вишукано хочеться виглядати не лише вам, а й вашим улюбленцям. Про зачіски для чотирилапих будемо говорити сьогодні з Інною Карєвою, грумеркою, власницею зоосалону. Тож дуже рада бачити вас, пані Інно, у нашій студії. Я знаю, що ви з чотирилапами дружите. Да, і завжди їм пропонуєте дуже гарні, модні і вишукані зачіски. От наскільки зараз модно та популярно стало звертатися до грумерів? Ну, сейчас груминг – это не столько роскошь, это больше необходимость. Многие такие породы, как йоркширский терьер, болонки, шицу, пудели, они без груминга сейчас, в принципе, не могут. Поэтому очень популярно, да, очень многие клиенты к нам обращаются. И у нас, в принципе, почти всегда полная запись. Поэтому, да, очень-очень популярно, да. А они понимают, что их зачесывают, что делают им модную, вышуканную стрижечку? Как они вообще ставляться до цього? Ну, животные, они больше реагируют не на саму стрижку, а на реакцию хозяев на это. То есть, когда хозяева их нюхают, когда гладят, когда обнимают, когда очень рады, говорят, что они красивые, конечно, они очень тоже рады. Они все это чувствуют и всегда потом очень довольны и уходят домой. Насправді, це такий дуже серйозний процес, як то кажуть, так? Тому що собаку чи кота треба посадити, треба привчити його, отримувати задоволення від тієї справи, щоб він не просто сидів, а розумів, що це потрібно зробити. Не виривався, не пручався. Як ви зробили для себе вже ось цей процес кращим і щоб комфортно було не лише вам, а й тим людям, які до вас приходять? Ну, надо разделить и собак, и котов, потому что коты – это немного другая история. А собаки чувствуют эмоции мастера, и если ты спокоен, если ты профессионален, если ты знаешь, что ты делаешь, собака тоже спокойна и ведет себя, в принципе, очень даже хорошо. У нас практически все собаки ведут себя хорошо. Даже есть такая история, у нас соседские бабушки, они, когда заходят, смотрят, что у нас собаки стоят спокойно, думают, что мы что-то их как бы либо гипнотизируем, либо что-то колем им, потому что, говорят, вот у нас собаки, мы дома стрижемся, вот они ужасно себя ведут, а у вас спокойно, наверное, у вас что-то, вы с ними делаете. Ага, так вы поэтому подсыпаете. Да-да-да, поэтому просто, если ты спокоен, ты уверен, собака тоже тебе доверяет, поэтому тут все просто. Вы с собаками нашли спільну мову, а как же с котами? Ну, с котами не договориться так просто, поэтому нужно, самое главное, себя обезопасить, чтобы не переживать самому, поэтому одеть, если кот злой, то одеть средства защиты, если кот добрый, ну, тут все проще, конечно. Він просто добрий. Вони можуть бути вибагливими, коти, і примхливими. Тобто вони так просто ж не сидять. Команд вони не розуміють в більшості випадків. І тому тут потрібно, якщо кот злой, то одіть якісь колпаки, щоб тебе не покусали, не поцарапали, і щоб помічник придержав кота, тоді да, проще. З собаками договоритися легше, звісно, ніж з котами. Да. Які зачіски найулюбленіші? Ну, у каждой породы есть своя как бы стандартная стрижка. То есть, если, допустим, тот же йоркширский терьер, то стандартная салонная стрижка – это покороче тело, штанишки подлиннее и кругленькая мордочка. Если, у нас такие горнюни, у нас уже на экране. Если, к примеру, баллонка, да, вот, то там стандартная стрижка – такое не коротенькое тело, сантиметра два, и кругленькая голова. То есть, ну, а там уже пожелания хозяев тоже учитывается. Мы всегда перед стрижкой спрашиваем, как вы хотите стричь свою собаку, и там уже учитываем, подлиннее тело, покороче – голова там подлиннее, покороче. Вот так. Ну, вообще, в основном на лето, конечно, все стригутся вот это до, вот собачка, чтобы не думали, что это после стрижки. И зараз побачимо її вже гарнюню. Ну, да, скоро будуть такі світлини, де можна буде побачити, як її перевтілення собаки. Ну, зрозуміло, звичайно. І бантики зав'язуєте, так? Ну, конечно, у нас бантик завжди в подарок, якщо хвостик є, да. Куда ж без бантика? Так, для дівчинки, а для хлопців? Є у вас якісь особливі зачіски? Не, ну, мальчикам просто хвостики часто не делают, а делают как бы такую гладенькую шапочку, вот, вот так. Ага, хлопчики так виглядають. Ну, ага. Хоча некоторі люблять бантики, ми сині бантики теж зав'язуємо. Синенькі для хлопчиків, да, да. Рожеві для дівчаток. Ну, взагалі дуже цікава така у вас професія. Да. А як ви вирішили пов'язати своє життя з цією професією взагалі? Зараз ми дивимося процес підстригання. Ну, да.
Как связала, честно говоря, случайно. Просто у нас мы завели собаку, я начала ухаживать за ней. Потом мне такой выпал шанс выбрать, чем я хочу заниматься в жизни. И решила попробовать. И так и получилось все. Очень, кстати, даже быстро получилось. Дуже швидко почали знаходити з ними спільну мову. І захотілося робити їх гарними. А чи потрібно спочатку, перед тим, як ви робите їм зачіску, чи потрібно їм зробити повний, як то кажуть, під ключ процес, помити, потім що там ще роблять? Може обрати для них ті засоби, які потрібні, чи шампуні? Там, чи ну так, да, ми перед стрижкою ми спочатку підстригаємо когті собачки, потім ми вищипуємо ушки, тому що там волос в ушках там збирається всяка грязь. Вищипуємо ушки, чистимо ушки, потім все, що потрібно підстричь покороче під машинку, ми спочатку вбираємо під машинку, а потім купаємо, да, шампуні, звісно, підбираємо під собаку, тому що є для длинношерстних, для гладкошерстних, для шпиців віддільні, там масочки, поэтому, да, потом купаем, а потом уже стрижем ножничками. Угу. А ножницами, это уже, когда вы хотите сделать какую-то модельную зачистку? Ну, ножничками почти всегда приходится стричь, потому что мы, допустим, сняли тело под машинку, а лапки-то длинные, их нужно подровнять, красивыми сделать, мордочку тоже. Без купания мы не стрижем обычно, поэтому после купания, когда они все насушенные, красиво уложенные. А вот який тигр появился, леопард. Да. Вы еще и занимаетесь такой справой, то есть можно пофарбовать. Да, красим, да. Ну, где-то еще года 3 назад я начинала красить свою собаку, и обычно это как бы воспринималось не, ну, не очень хозяевами, мол, зачем, зачем, а сейчас вот уже спустя 3 года люди привыкли, это моя небольшая победа, что приходят, красятся, может даже за день 3 собаки на покраску быть, да, угу. Мне нравится такое ярко, красиво. Яскраві такі плями і незвичні. Ви обираєте самі якийсь малюнок? Ні, хазяїва мені самі говорять, що вони хочуть. Допустим, ну, часто це цвітний хвостик собаки зробити, або там ушки, як шпицут. Я там вам скидувала, може буде фотографія. Там шпиц з цвітними ушками і хвостиком. От красиво смотрится, мені кажеться. Так, вушка і хвостик може бути отакий особливий. Ну, а як зараз? Ну, взагалі, суспільство може сприймати зовсім по-іншому. Це не сприймається як знущання над тваринами? От поначалу да, воспринималось так, а потом как-то все привыкли и как-то уже нет, уже спокойно. Но, честно говоря, там за рубежом, то там это вполне уже давно нормально и потихоньку к нам приходит. Угу. Да. І одяг же, треба обов'язково ще мати якийсь особливий одяг, щоб під якусь стрижку чи зачіску він підходить? Ні, ну одежда в основному універсальна, якщо там потеплее, зараз зимою це комбінезони якісь, а літом там платічки, футболочки, це тут не під стрижку, а більше під свій вкус і під свій стиль хазяїва підбираю, допустим, собі там жовту курточку і собаки там якусь жовту жилеточку, щоб було під цвіт. Угу. Ну а взагалі, от така зараз стихійна, така повальна зараз бачення тварин особливими, ну, тобто, ви знаєте, як іграшки нібито. Ну, зараз більше не як іграшки, зараз вони більше як діти, як члени сім'ї, зараз для кожного собака це як ще один ребенок, поэтому не більше не як іграшка, а як, от, у мене є ребенок, треба одеть, розчесати, покормити, от це от все так. Особливе так. Харчування, і зараз величезна кількість різновидів кормів, да. І чого завгодно, різних засобів там для вдягання, там, для і ігр з тваринами, все є, що завгодно. Тобто господар може обрати для себе той варіант, який йому найбільше підходить. Ну, да, і більш бюджетний, більш дорогий, дуже навіть дорогий є. Зараз ціла індустрія, це прям... Дуже зараз розповсюджено. Як ви вважаєте, от життя стає гіршим, як то кажуть, економічно, так? А люди от витрачають свої можливості і на тварин також. Ну, я би сказала, що люди, це не останнє час, завжди, навіть себе щось не куплять, а котику або собачки куплять. Це, в принципі, не прямо тільки зараз, а завжди таке було. Угу. Така собі тенденція, так? Коли є улюблена тварина, якій хочеться віддати все. Можливо, чогось не вистачає в житті. И хочется перекласти свою любовь еще и на 4 лапы. Я знаю клиентов, у которых и трое детей, еще и собачка. И это не то, что им что-то не выстачает, но просто вот так. Вот любят и животные, и детей, в принципе, Інна, чи є правила, з якими треба ознайомитись, перш ніж приходити до перукаря такого, до грумера, майстра, який може зробити все з вашою твариною? Ну, желательно посмотреть в інтернеті, які є стрижки вашої породи, і вже зарані определитися хоча б, що примерно чоловік хоче. Тому що принести собачку і сказати, зробити красиво, ну, красиво для всіх просто різне. Тому хоча б примерно показати, наприклад, фотографію або картинку. От я хочу, щоб моя собака там виглядала от примерно
примерно хотя бы вот так. А там мы уже определимся, где что подкорректировать. Ну и плюс хозяева должны знать, что лучше щенка будет все-таки оставить у мастера и забрать через определенное время. А, залишити на деякий час? Да, на... потому что все-таки... Пару годин? Ну да, 1.5-2 часа обычно так. Потому что если стоит хозяин, нервничает, переживает, то и собака переживает. Плюс собака все время поворачивается на хозяина, крутится. А мы все-таки стрижем острыми ножницами. И бывает, ну, бывает хозяева, к примеру, говорят, у меня собака стоит кучу денег, я ее не оставлю первому встречному. То есть и все-таки стоят, сидят, ждут, смотрят. Ну, как бы редко, но бывает. И вот буквально пошелохнулся буквально джинсы об джинсы, и собака оп, сразу. А ты же стрижешь ножницами, и как бы вот это аккуратно по миллиметру подстригаешь. Поэтому лучше все-таки спокойнее, если собаку оставить, через 2 часа забрать или через 1.5, и собака тогда ориентируется на мастера. Если мастер спокоен, то спокойна и собака, поэтому это проще всем. Вот же ж треба дійти вже до того, щоб залишати, щоб довіряти мастеру. Ну, чаще оставляют. И первую, на первую стрижку чаще оставляют. Это 1%, который сидит и ждет, смотрит, а так в основном все оставляют. Ну, можливо, це перший раз, на другий вже... Ну, да, на второй раз уже все оставляют, да. Залишати, мабуть, у вас. Да. Якщо, чи можете ви дати рекомендації, якщо ви бачите, що щось не так з шкірою, з хутром? Ну, рекомендацій нет, я просто укажу, що у вас є такі проблеми, тому що рекомендації, лечення, це все-таки должен давати врач. Поэтому, да, я укажу, что у вас здесь воспаленные ушки или у вас сильно много перхоти, нужно обратиться к врачу. Ну, это, конечно. А є такі проблеми, так, у тварин? Або, можливо, випадає, ви бачите, що можна було би мати більше хутра, так, а ви бачите, що воно починає випадати. Там, можливо, це сезонно, а можливо, це вже ну, є проблема. Ну, тут треба, да, таке наблюдати со временем, тому що, якщо талінька, то нічого страшного. А якщо, ну, як-то була собака пушистая, а вдруг стала, і не продовжительне время нічого не міняється, то, звісно, да, я скажу об этом, обращу внимание. А грумер, взагалі, це професія, яка з'явилася відносно таки недавно у нас в Україні, і можна сказати, що таких фахівців одиниці. Ну, тобто їх не так багато, як перукарів, які мають в собі вже клієнтів, чи мають роботу і постійно працюють. У нас по КВЕДам вообще нет такого обозначения, как грумер. В принципе, такої професії, можна сказати, не существует у нас в стране. Тобто офіційно вона не затверджена, ця професія? Ні. Угу. Ви можете лише тільки такі послуги робити, але... Ну, інші послуги ж... населенню, так. Да. Інші послуги, да. Так? Це так називається. Ну, у мене такого. Але за кордоном є? Так, да, а у нас ні. Як ви думаєте, чи може щось змінитися в суспільстві, аби професія набула такого змісту? Ну, когда-нибудь, наверное, это все-таки случится, потому что это уже довольно распространенные такие услуги, и салонов очень много по Украине, и мастеров. Ну, не так много, конечно, парикмахеров, но достаточно. Это довольно уже известная сфера деятельности, поэтому, наверное, когда-нибудь это случится. Чи ви вважаєте найскладнішим у вашій роботі? Ну, судя по своим ученикам и по своим коллегам не сильно опытным, я бы сказала, что самое сложное в нашей профессии – это самоконтроль и быть морально стабильным, потому что собаки, они то крутятся, вертятся, лапу не могут не дать, могут там перебираться с лапы на лапу, и многие, кто ну, еще не устоялся, как мастера, начинают нервничать, вот, она лапу убирает, как мне подстричь, или что она мордой дергает, и начинаются вот это нервы, а нервы, нервничает мастер, нервничает и собака, и также могут сильно разозлиться, если совсем эмоциональный человек. Поэтому в нашей профессии самое сложное, наверное, это... Ну, втриматись. Да. Так, ну, треба рівновагу, ось так це можна сказати. Да, уравновешенность, да. Інна, а чи бували травми професійні у вашій діяльності? У мене? Так. Ну, иногда кусали, да, царапали коты. Было еще так, что кот укусил и прям кровище стекало. Да, было такое дело. Ну, це жах, насправді, ну, але нічого, тож, як то кажуть, це буває рідко. Ветеринари ми, також зіштовхуються з такою проблемою, але, як то кажуть, це вже ваша професія, те, що ви обрали в житті. Ну, так як у нас вже є опит, ми вже бачимо, коли там собака хоче укусити, коли не хоче, або коли хто як настроєний, тому це буває рідко. Тільки якщо ми, там, к примеру, підстрижемо кота і як-то не додержали його, ну, то дуже злий кот, і ми як-то не удержали, ну, раз в півгода, мабуть, таке, ну, да, случається. Вам повинен...
бути біля вас помічник обов'язково? На котах, так. Да. На собаках не обов'язково, на котах обов'язково, да. Угу. Тобто ви вже зробили такий для себе висновок, це вже ваша діяльність, якою ви хочете займатися все своє життя, так? Ну і Інно, наостанок хочеться почути від вас рекомендації для тих людей, в яких є чотири лапі, і, можливо, вони хотіли би їх трохи прикрасити, зробити гарну зачіску і взагалі, щоб було менше проблем. Ну, можливо, підстригти трошки довгі дуже волосинки, які заважають дивитися собаці, так? Ну, перше, хочу сказати, що собака красива, коли вона ухожена. Тобто, потрібно і вдома уділяти цьому увагу, розчесувати собаку, не доводити до колтунів. Собака може бути красива і з довгою шерстю, тільки головне, щоб за нею ухажували. Угу. Не путалось нічого, зав'язувати хвостики, щоб вона не засмактувалась, вот это вот все. І якщо не виходить, то да, вести грумеру, не доводити до состояния уже валенков на ногах. Когда а там ще уже... бувають такі конечно, випадки, так? Кожну весну ми збираємо урожай, можна так сказати, собак, які всю зиму копили шерсть, і приходять, і ми вот эта шуба, і все одним куском знімаємо з собаки. Да. Ну, у мене в основному клієнти вже більш-менш привикли к этому, поэтому они водят и зимой, слідкують, и осенью, да, очень следят, да, и поэтому, ну, случается такое дело. А коты, в каких выпадках котов приводят? Ну, либо на лето подстричь, чтобы было не жарко, либо когда очень сильная линька и просто хозяева не справляются с вычесом, либо когда уже совсем тоже много колтунов. Ось так. Тобто це такий випадок, коли потрібно. Ну що ж, бажаю вам терпіння у вашій діяльності, нехай все буде добре. А чекатимемо вас ще у нашій студії, можливо, принесете світлини з гарними фото, дуже нам сподобалися такі знімки. І хочеться, щоб ваша робота теж приносила вам задоволення. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.